Визначення нижньої межі легень до передньої аксилярної лінії класично визначається в положенні лежачі, але не буде помилкою, коли ми будемо визначати нижню межу по всіх лініях в положенні стоячі. Справа. Ми починаємо визначати з лінії парастерналіс. Зліва нижню межу ми можемо визначити, починаючи тільки з лінії аксиляріс антеріор. Це обумовлено тим, що тут розташовано серце.